15 червня суддя Смілянського міськрайонного суду Наталія Кирилюк виголосила ухвалу суду у справі щодо службової недбалості, де потерпілою стороною є комунальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго», а обвинуваченим – колишній секретар Смілянської міськради Костянтин Синягуб. Фактично Синягуб обвинувачується в тому, що маючи повноваження, передбачені законом України про місцеве самоврядування в Україні, та достовірно знаючи, що підприємство КП «Сміла Комунтеплоенерго» потребує фінансової допомоги для виконання послуг по теплопостачанню міста Сміла, не зібрав позачергову сесію Сміля міської ради, враховуючи винятковість випадку, яка мала проголосувати за виділення грошових коштів для надання фінансової допомоги комунальному підприємству. Неприйняття рішення про скликання позачергової сесії сторона обвинувачення пов'язує з настанням наслідків у виді несанкціонованого відбору КП «Сміла Комунтеплоенерго» 1,805,517 кубічних метрів природного газу з газорозподільної мережі, внаслідок чого фінансові зобов'язання КП «Сміла Комунтеплоенерго» за договором постачання природного газу номер 18.02-16.01/ПГ/ОГ/16.02-18 перед ТОВ «Укргаз Іпекс» у зв'язку з непідтвердженням місячного обсягу постачання природного газу за лютий 18 року збільшилось на 8,066,722 гривні 75 копійок за рахунок перевищення фактичного обсягу споживання природного газу протягом березня 2017 року. Фінансове зобов'язання КП «Сміла Комунтеплоенерго» за типовим договором розподілу природного газу від 1.02.2018 року перед ПАТ «Черкасигаз» в зв'язку з непідтвердженням місячного обсягу постачання природного газу за лютий 2018 року збільшилось на 45,995,357 гривень 80 копійок за рахунок відшкодування витрат послуг балансування обсягів природного газу протягом лютого 2018 року. Таким чином спричинить тяжкі наслідки у вигляді матеріальної шкоди КП «Сміла Комунтеплоенерго» у формі збільшення фінансових зобов'язань на суму 54,062 тисячі 80 гривень 50 копійок. На думку суду, норма закону, на яку посилається сторона обвинувачення, не містить беззастережного обов'язку про скликання сесії виняткових сесій виняткових випадків. Поза увагою сторони обвинувачення залишилося те, що стаття 46 закону України про місцеве самоврядування визначає питання проведення сесії, а частина 10 унормовує порядок доведення до відома депутатів та населення рішень про скликання сесії у випадках. Частина 4 статті 46 вказаного закону. Крім того, поза увагою сторони обвинувачення залишилося питання, коли програма фінансової підтримки КП «Сміла Комунтеплоенерго» надійшла на адресу Смілянської міської ради, що потребує термінового реагування секретаря міської ради, який виконує обов'язки міського голови, листи керівника КП «Сміла Комунтеплоенерго» від 16.19.2018 року, які вказують про необхідність виділення грошових коштів у виді безоплатної фінансової допомоги. Показання свідків обвинувачення не можуть підтвердити обов'язок обвинувачення діяти певним чином та не приймати судом на підтвердження винуватості Снігова. Керуючись статтями 2, 7, 29, 369, 370, 371, 374, 377, 392 КПК України суд ухвалив Синьогуба Костянтина Івановича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні вчиненні кримінального правопорушення частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України та виправдати в зв'язку з недоведеністю, що в його діях є вклад кримінального правопорушення. Позов комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» про стягнення Синьогуба Костянтина Івановича матеріальної шкоди у розмірі 45,995,357 гривень 80 копійок залишити без розгляду. Ну, і саме перше, я хочу подякувати всім людям, які мене підтримували. Багато цих людей, слава Богу, ви бачите, все добре. Я переживав, що можуть відправити на дорозгляд. Це ще 2-3 роки затягувала поліція і так далі. Подальші дії, я зараз готую документи на всі силові структури, для того, щоб вони вже почали розслідувати в першу чергу бездіяльність деяких наших правоохоронних органів, тому що була бездіяльність, підмішування фактів,
як кажуть, переробка фактів, щоб це все розслідували. Я хочу, щоб, дуже хочу, щоб все-таки в цій справі от, знайшли дійсно винну людину і була вона покарана. Ну, щоб була правда це. Я в цій справі був свідком. Овчаренко вже ушов, який заставляв їх робити це все діло. Зараз уже ніхто не заставляє. Чому вони продовжують порушувати, ну, будемо так казати, гнобити, вибачте мене, і далі продовжують Пруса і всіх інших тих, що винних людей, відстоювати і перекривати. Ну, я думаю, що все-таки закон, добро, порядок, ну, у нас Україна все рівно вийде, я кажу ще раз. Я наскільки задоволений, я кажу ще раз, правда завжди переможе і добро. Тому сміляни, тримаємося, я думаю, що ми виграємо в усьому.